Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару, рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 70 на 140 см. Матеріал бавовна. З розміром 30 на 40 см буде один рушник. П'ятдесят на 90 сантиметрів та 70 на 140 сантиметрів буде по три рушника. Та з розміром 50 на 100 сантиметрів буде 6 рушників. Всього в лоті 13 рушників. Вартість лоту 1300 гривень. Собівартість одного рушника 100 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!